ген прокурором. Ми мусимо в кінці допровадити, бо якщо ми дозволимо це без будь-якої відповідальності, тоді наш світ буде цілком інакшим. Це є війна вартостей. Вони, наприклад, вони не шанують. Для них це є звірство. Я був, наприклад, в Бучі, і ми зустрічалися з мером Бучі. І він повідає, і там є інтернат, є школа. І є одна маленька дівчина, не знаю, скільки її років було, вона любила малювати. І вона завжди хотіла бути місцем. Вона хотіла, каже, я колись буду робити виставки. І то. Її остання праця не закінчена, сидить на столі. Вони вбили її, так? Так. Її забили. І скажіть, знаєте, ми можемо бути патріотами, можемо бути націоналістами, можемо бути все ж таки ми є люди. Ми є віруючі люди. І знаєте, те, що Путін зробив, це, що він робить, не знаю, другий Гітлер, перший Гітлер, що нас обходить? Це є звіринина, це є тиран, і в кінці світ мусить це засудити. Ви думаєте,